мене усвідомили, що таке війна. В принципі, працювали ми майже в штатному режимі. Перший тиждень я жив в лікарні, тому що страшно було ходити вночі. Потім вийшла колега на роботу, ми вже мінялися. Чергувала я 25 лютого. З самого початку, коли ці рашисти йшли і стріляли, дуже було страшно. У нас в пологовому було дві вагітних, яких ми переховували. Одним із перших населених пунктів, в який зайшли російські окупанти на підступах Києву, оказався поселок городського типу Іванков. Отсюда до Чорнобильської зони відчуження всього 28 кілометрів. Поэтому прорвавшиеся з території Білорусі 24 февраля війська Росії були в населеному пункті уже на наступний день. Іванковська больниця – одна із немногих, що працювала во время окупації. За що я дуже вдячна з своєї сторони персоналу, який залишився в той момент. Ви знаєте, ніхто не вибирав, хто залишиться – з гінекологів, з хірургів, з анестезіологів чи з медсестричок. Отак, в один момент, хто залишився, той залишився. Це і господарча наша служба. Дуже було тяжко в той момент, коли йде техніка, ми не розуміли, чи нам десь по воду їхати, чи десь по дизель їхати, чи що нам робити, чи по хліб на хлібзавод. Це страшно, це стріляє, це летить. Работать в условиях оккупации непросто, вспоминает хирург Константин Шелест. Были дни, когда привозили до 14 раненых из Иванкова и соседних сел. Это произошло, когда российские военные обстреляли колонну мирных граждан, которые хотели выехать. В ней были и взрослые, и дети. Спасали гражданских три хирурга и один травматолог, а остальные сотрудники больницы им ассистировали. Абсолютно все. Абсолютно всі, хто тут був в корпусі, були задіяні. І працівники гінекології, і працівники реанімації, і працівники операційної. Тому що це було таке масове поступлення, треба було розібратись, треба було розсортувати, хто перший, хто другий, хто останній, хто... Всім боляче, всі страждають, всі хочуть допомоги, але повинні були ставати якісь пріоритети. Пациентов привозили с пулевыми и осколочными ранениями. Были и те, кто подорвались на мине или растяжке. Присутствие российских военных в Иванкове представляло смертельную опасность его жителям. Під час окупації, звичайно, тут було все. Тут, мабуть, звідси дуже часто запускали ракети. Тут працювали системи залпового вогню. Тут працювала протиповітряна оборона, тому що тут було все. Тут прилітали зі сторони Білорусі, от якраз вони десь над лікарнею, трошечки в одну сторону, в другу. Прилітали літаки, отак літак прилітає, одна ракета, друга, розворот і назад. К счастью, Иванковская больница уцелела. Один снаряд прилетел во двор поликлиники, но не разорвался. Поэтому обошлось без жертв. Медики жили в больнице и работали практически круглосуточно. Без сна и отдыха принимали роды и спасали раненых. Але найбільше було страшно, звичайно, батькам за дітей. Так сталося, що ми тут були з дружиною і сином, так? По суті, вони спочатку були там вдома, у підвалі, а потім перейшли сюди, ми вже разом, тут в мене дружина теж лікар, і вони вже тут разом допомагали. Благодаря генератору в больнице были свет и вода, но проводить диагностику врачи не могли, потому что кабинет рентгенологического исследования и компьютерной томографии подключены к другой линии электроснабжения. Когда вышел из строя и этот генератор, один местный житель где-то раздобыл другой и привез его в больницу, чем очень помог врачам и пациентам. Также он доставлял в лечебницу продукты и медикаменты. У меня ж напротив лікарні син проживав. І їхала колона в Кацапу. Комусь не сподобався на державний прапор. Їм не сподобалося, вони вирішили поглумитися над ним. Правда, не в нього попали. Попали в приміщення сина, загорілося, значить, на другому поверсі син проживав, а на першому поверсі він здавав в оренду, аптека була. Ми всі ці ліки забрали, привезли на лікарню. За время оккупации в Иванкове родились 18 детей. Очень хочется, чтобы их будущее было счастливым и мирным в свободной, процветающей и независимой Украине.